про можливу зустріч президента Зеленського із «Слугами народу», окремий закон про мову і рейтинги президента. Поговоримо сьогодні у гостьовій студії «Нового ранку». Представлю гостя за мить. Якщо голова болить на погоду, «Фармадол» прийде на допомогу. «Фармадол» – таблетки від головного болю. Доброго ранку, вітаю вас. Доброго ранку, трохи погано вас чути, можливо, трошки ближче до мікрофону наблизьтеся, так, щоб покращити зв'язок. О, супер, так краще. Так, доброго ранку. Що ж, розпочнемо, мабуть, із пана Зеленського і «Слуг народу». Для мене ця ситуація скидається на сімейну мелодраму. Так щось мені подумалося. «Українська правда» напередодні повідомила, що Володимир Зеленський планує провести зустріч із усіма депутатами фракції «Слуга народу», щоб налагодити стосунки. Невже усе так погано? Ні, не все погано. Я думаю, що взагалі ступінь протиріч і проблем в стосунках між президентом, саме президентом і фракцією, значно перебільшується. Да, є, я так розумію, певне непорозуміння між окремими керівниками Офісу президента і окремими впливовими людьми у фракції. Оце, думаю, що є. Між президентом виникла і депутатами виникла, скоріше, така комунікаційна проблема в червні. В першу чергу це було пов'язано з тим, що президент близько 2 тижнів знаходився на самоізоляції в зв'язку з хворобою дружини. І саме в той момент відбувся збій з голосуванням по програмі уряду. А чому він відбувся? Раніше президент перед голосуванням складних законопроєктів, по яких були протиріччя всередині фракції, наприклад, по земельній реформі, по деяких кадрових питаннях, він зустрічався з фракцією, і, що називається, очі в очі спілкувався з депутатами. І це допомагало в більшості випадків, ну, майже завжди, вирішувати проблеми і забезпечувати належне голосування. А тут він спілкувався через екран. І це, на мій погляд, ну, наскільки я знаю, і за думкою деяких депутатів фракції «Слуга народу», саме це призвело до збою. І мені здається, що зараз президент хоче відновити оцю комунікацію очі в очі. По-друге, він хоче краще зрозуміти настрої всередині фракції. А це зробити, на мій погляд, оптимальніше не тоді, коли ти зустрічаєшся з цією масою більше 200 депутатів, а з маленькими групами. І, до речі, відзначу, я взагалі вважаю, що це дуже важливий, майже революційний крок, тому що раніше таких зустрічей у президента, неважливо, хто це був там, Кучма, Ющенка, Порошенка, я вже не кажу про Януковича. Таких зустрічей з депутатами не було. Були або зустрічі з лідерами фракції, з впливовими депутатами, ну або окремі зустрічі такого лобійського характеру з окремими депутатами. А зараз це більш такий системний діалог з депутатами власної фракції. Я вважаю, що це правильно і демократично. Тож комунікаційна проблема в основі такого. В першу чергу, да. Ви так вважаєте? Добре, але ж фракція «Слуга народу» не є, так би мовити, однорідною. Наскільки сильний неформальний вплив груп у фракції? Наприклад, команди чернівецького бізнесмена Іллі Павлюка і мільярдера Ігоря Коломойського. Ну, по-перше, відзначу, що всі великі фракції, які існували в історії українського парламентаризму, ну, фракції фактично там за останні 20 років. Раніше фракцій, по суті, не було, були депутатські групи. Так от, в усіх великих фракціях, від нашої України, там, Зайдуща раніше, Партії регіонів, БПП, в усіх цих фракціях була неоднорідність. Це залізна закономірність. Різні групи бізнесові, політичні, ідеологічні, це просто неминуче. В цьому сенсі фракція «Слуга народу» не є виключенням. Там є сильні ідеологічні протиріччя, причому крайнощі ідеологічні, тому що є такі умовно помірковані проросійські, ну не стільки проросійські, скільки приховані прихильники примирення з Росією, Бужанський, там ще декілька депутатів. І є войовничі патріоти, антиросійські налаштовані. І тих не дуже багато. Основна маса має такі помірковані погляди, менш ідеологічні. А от щодо таких вплив, пов'язаних з групами бізнес-інтересів. Група Коломойського, за моїми підрахунками, в такому чистому вигляді, депутати, які достатньо прямо пов'язані з Коломойським, близько 20 депутатів.
Ну, ще на десяток вони можуть впливати опосередковано, але сама група близько двох десятків. Ми це побачили, зокрема, по голосуванню цієї групи проти антиколомойського закону. Оце саме у фракції «Слуга народу», тому що є ще група «За майбутнє», ну це окрема одиниця. По групі Павлюка, на мій погляд, вона менш організована, вона скоріше має неформальний характер, і там налічується більше, близько трьох десятків депутатів, хоча дехто пише про 70 депутатів, це явно перебільшення. І вона не має таких стійких пробів голосування, як, наприклад, група Коломойського. Ну, я відзначу, є ще і група «За ідеологічними принципами», яку створили в березні демократична платформа в «Слузі народу». Але в березні, там, на початку квітня, вона проявляла свою активність. Зараз я не чув про те, щоб вона якось активно функціонувала. Добре, про можливий розпуск Ради також спробую з вами поговорити. Тож пам'ятаємо, що 20 травня президент говорив про те, що таку вирогідність не розглядає. Маємо заяви наприкінці червня спікера парламенту Дмитра Разумкова про те, що не бачить підстав для розпуску Ради. От Давид Арахамія напередодні також заявив, що такі прогнози складають менше 1%. Все-таки гіпотетично, чи можна розглядати таку ситуацію, що Раду таки розпустять, і чи піде на такий крок президент? Я згоден з тими, хто каже, що на даний момент немає юридичних підстав для розпуску Верховної Ради. Теоретично можна зачепитися, і то це дуже спірно, щодо норми, яка говорить про можливість розпуску Верховної Ради в разі не сформованості уряду Кабінету міністрів України протягом 2 місяців. Ну, формально у нас 2 міністра в статусі виконуючих обов'язків. От це можна при бажанні використати. І то, я думаю, що це будуть оскаржувати. Але так, да, ще також відзначу, що до 21 липня не можна взагалі розпускати Верховну Раду, тому що Верховна Рада, яка обрана на позачергових виборах протягом року після виборів, не може бути розпущена. Але теоретично в перспективі, ну хто знає, все може бути. Я б не зарікався. На даний момент я вважаю, я про це неодноразово писав, для президента недоцільним розпускати Верховну Раду. Він тоді просто втратить контроль і над парламентом, у нього не буде вже монобільшості, і над урядом відповідно. Тому навіщо це робити? Да, у когось в офісі президента є бажання прибрати якихось дисидентів, тих, хто не хоче виконувати вказівки з офісу президента, або хтось з депутатів не подобається там своєю скандальністю чи чимось іншим. Але з політичної точки зору, для збереження контролю в системі влади, президенту, на мій погляд, абсолютно не потрібно розпускати Верховну Раду. Навпаки, я вважаю, це було б величезною помилкою для нього. А кому б така ситуація була вигідна? Передусім опозиційному блоку «За життя»? Да, і БПП. Вони збільшать своє представництво в Верховній Раді. І я за опосередкованими ознаками дивлюся, що люди, там, ну, колеги, наприклад, політологи, які близькі до того чи іншого табору, вони цю ідею просувають, кажуть, що треба це зробити. Знаєте, мені це нагадує історію, яка була з попереднім скликанням Верховної Ради. З 15-го року просували, зокрема, ну тоді це був опозиційний блок, ідею, що в Верховній Раді немає більшості, ось-ось розпустять Верховну Раду. І от дискусія ця тривала 3,5 роки, ніхто не розпускав. І, до речі, Порошенку теж радили не розпустити Верховну Раду, поки ще рейтинги більш-менш нормальні, а вони будуть падати, тому краще розпускайте зараз. Він не послухався цих порад і, на мій погляд, правильно зробив, і зберігав контроль над Верховною Радою аж до президентських виборів. А далі вже Зеленський все ж таки розпустив парламент, але тільки тому, що хотів якомога швидше отримати свій підконтрольний склад Верховної Ради.
Пане Володимире, є зараз нагода поговорити про нові рейтинги президента і партії «Слуга народу». Наскільки вони є близькими до психологічно критичних? Бачила, зокрема, рейтинг, проведеного Центром соціальних і маркетингових досліджень «Соціс». Про що свідчать такі результати? Ну, наприклад, там, якщо говорити про самого Володимира Зеленського, у другому турі за нього проголосували станом на цей момент понад 65% українців. За Петра Порошенка – 34%. І 6. Наскільки приємний такий результат для самого пана Зеленського, і скільки і чого президенту ще пробачатимуть? Ну, по-перше, я так обережно нагадаю, що Центр Соціс близький до Петра Олексійовича Порошенка. Через Ігоря Гриннєва, який за інформацією з засобів масової інформації, вибачте за тавтологію, є власником або співвласником цього центру і давно співпрацює з командою президента. Так що тут треба бути обережніше. Я коли говорю про рейтинги, я завжди намагаюся посилатися на дані різних соціологічних опитувань. Те, що рейтинги знизились у президента Зеленського, це очевидно. Причому в червні відбувся такий достатньо суттєвий стрибок вниз, зниження помітне, але це скоріше по рейтингах, які стосуються довіри до президента, схвалення його заяв і дії. Електоральні рейтинги теж знизились, але не так суттєво. По партії «Слуга народу» зниження в червні в порівнянні з травнем, ну, дуже невелике, там близько 1,5-2%, не суттєве. Рейтинги залишаються близько 30%. Електоральний рейтинг самого президента, президентський рейтинг так званий, тобто кількість людей, які готові проголосувати за Зеленського на президентських виборах, близько 35%. Чи перейде на психологічну межу? Ну, на мій погляд, ні. Що вважати психологічною межою? Тут треба порівнювати, наприклад, з першим туром президентських виборів минулого року. Я нагадаю, тоді за Зеленського проголосувало 30%. От зараз його підтримують 35. Тобто ще є певний запас. Але в умовах економічної кризи зниження рейтингів і голови держави, і уряду, і правлячої партії практично неминуче. Я думаю, що восени оця тенденція буде продовжена. Питання лише в масштабах. Тому що все ж таки в умовах кризи це дійсно, ну, практично залізна закономірність. До речі, тут ще один чинник спрацьовує. От ми бачимо в багатьох країнах світу, і в США, у Франції, та й в багатьох інших країнах теж знижуються рейтинги президентів, прем'єр-міністрів. Тут ще, за думкою політологів, проявляється специфічний синдром, який вони називають постковідна або посткарантинна політика. Вихід з карантину, ну і сам карантин, проблеми, які з ним були пов'язані, він має наслідком сплеск негативних емоцій, незадоволення щодо влади. І це проявляється і у нас, і за кордоном. Так що це б є безумовно по Зеленському, але все ж таки поки що оцей психологічний рубіж, на мій погляд, не перейдена. От інший психологічний рубіж, от якраз на межі травня і червня, він, да, був перейдений. В травні ще відносно більшість українців скоріше позитивно ставилась до Зеленського, а негативна меншість. В червні вже навпаки. Більшість критично ставиться до Зеленського, меншість позитивна. Але все рівно рейтингові показники Зеленського залишаються набагато... Поки що є досить високими. Так, я вас зараз трошки прерву, пане Володимире. Зараз ми будемо слухати новини на радіо НВ і повернемося обов'язково до нашої розмови. Будемо говорити про те, на що здатен пан Зеленський для того, щоб утриматися у кріслі, для того, щоб здобути свої відсотки, не втратити популярність. Будемо говорити про місцеві вибори і як в цьому сенсі поводитиметься «Слуга народу». Ну і про окремий мовний закон також планую з вами поговорити. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок. Тож поновимо його буквально за кілька хвилин. Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», зараз на прямому зв'язку і спілкуємося ми про велику політику. Ну а в цю мить слухаємо Інну Марецьку. Пане Володимире, вітаю вас іще раз. Іще раз питаю, чи добре нас чути, і перевірю одразу зв'язок.
Доброго ранку, ще раз вас вітаю. Доброго. Тож обіцяла поговорити із вами про місцеві вибори. Вони призначені на 25 жовтня. Будемо сподіватися, що тоді саме вони і відбуватимуться. На що здатна партія «Слуга народу» для того, щоб отримати більшість, переважно більшість голосів в регіонах? Ну, щодо призначення виборів, дата, вона витікає з норми Конституції. Остання неділя жовтня, 5-го року повноважень місцевих рад. Так, але ситуація з коронавірусом може не дозволити це зробити. Це була пов'язана моя обмовка. Ні, все нормально. Просто я нагадую слухачам, що саму дату ще Верховна Рада має офіційно призначити. Це формальний крок, але це треба зробити. Я думаю, це відбудеться наступного тижня на останньому пленарному засіданні в рамках нинішньої сесії парламенту. Щодо «Слуги народу», їх електоральних позицій, в принципі, у них поки що достатньо непогані позиції. Вони мають шанси провести своїх депутатів в усіх регіонах країни в місцеві ради. Інша річ, що, як і, до речі, і у майже всіх парламентських партій, у них є проблема з висуванням сильних кандидатів на посади мери великих міст. І це не тільки «Слуги народу». Та сама проблема у ПЗЖ. В більшості регіонів, крім Львова, у «Європейської солідарності», у «Батьківщини», я вже не кажу про «Голос», у якого взагалі немає сильних кандидатів в мери. Тому оце проблема. Але по партійних списках, навіть з врахуванням певного зниження рейтингів у семи, я думаю, що у них непогані шанси провести своїх депутатів, але абсолютної більшості не буде. У них кращі рейтинги в окремих регіонах, от в Запоріжжі, в Одесі, непогані по Києву, близько 20%. Але, знов-таки підкреслюю, немає абсолютної більшості. Інтрига буде зараз з «Слугою народу» висування окремих кандидатів в мери по великих містах. Ну, от зараз по Києву. Наскільки я знаю, буквально от найближчі дні має бути рішення, поки не знаю, в якій формі, і яке там буде праймеріс у фракції, хто буде кандидатом в мери Києва. Поки що є приблизно 5 кандидатів, 4 офіційно заявили про свої наміри, це депутати від «Слуги народу», Качура, Дубінський, Верещук і Микола Тищенка. Ну і кажуть, що може розглядатися кандидатура Віктора Ляшка, головного санітарного лікаря на України. То Олена Кравець передумала, до речі, Її кандидатуру теж називали, але вона спростувала цю інформацію. На мій погляд, скоріше за все, будуть висувати кандидатуру, яка б, скажімо так, не викликала відторгнення, в першу чергу, прихильників Зеленського в Києві і, головне, в другому турі, щоб ця кандидатура теж могла стати такою достатньо прийнятною для тих, хто голосував за кандидата від «Голосу» чи «Батьківщини». На мій погляд, от з тих 5 кандидатів, про які зараз йдеться, більше шансів у Олександра Качури і Віктора Ляшка. Але подивимось, можуть бути і сюрпризи, але зараз це одна з головних інтриг, кого, перш за все, президент Зеленський буде підтримувати, ну, відповідно, кого підтримує фракція на цих виборах. Чи, до речі, щодо шансів Віктора Ляшка, от бачу останні повідомлення, найсвіжіші, про те, що він дійсно не виключає свого висування в мери Києва і навіть має свою команду, наскільки великі чи невеликі його шанси стати мером? Ну, те, що він неформально, неофіційно готується до виборів в Києві, я про це почув десь ще на початку червня. Зокрема, і про формування такого маленького штабу. Думаю, що, наскільки я чув свої джерел, його шанси взяти участь в виборах Києва значною мірою пов'язані з тим, що йому за неофіційну інформацію симпатизує президент України. Але так чи ні, подивимося. Щодо шансів, тут суперечлива ситуація. У нього непоганий рейтинг довіри. І, в принципі, достатньо позитивно до нього є ставлення, хоча за останній місяць стали більше критики на його адресу. Але електоральні рейтинги не дуже високі. От йому ще потрібно активно розкрутити себе як кандидата в мери, продемонструвати, що він здатен керувати містом. Тому поки що, я б сказав так, що у нього непогані шанси вийти в другий тур,
А от для того, щоб боротися в другому турі з Кличком, потрібна ефективна виборча кампанія. Потрібна ефективна виборча кампанія. Повертаючись до самого президента Зеленського, питання його керованості чи некерованості, зокрема, історії із Яковим Смолієм і його відставкою, штормило країну, продовжує штормити і зараз. Активно обговорюються кандидатури, так, хто посяде, хто сяде у крісло голови Національного банку України і що буде із гривнею. Як на цьому фоні виглядає сам пан Зеленський? На що він може піти заради того, щоб зберегти свої рейтинги або й навіть їх покращити? Я думаю, що коли ми говоримо про зміну керівництва Нацбанку, рейтинги тут не до цього. Не до чого. От свого часу, коли була історія з Гонтаревою, навколо Гонтаревої була величезна напруга, багато критики, і навіть сам президент Порошенко в неофіційних розмовах, я просто був свідком цього, визнавав, що Гонтарева найбільший антирейтинговий політик в країні. У Смолія інша ситуація була. Наскільки я розумію, питання про його відставку, воно виникло не в зв'язку з рейтингами Зеленського, тут немає взагалі жодного зв'язку, а скоріше в зв'язку з дискусією про те, що Нацбанк має бути більш активним в сприянні відновленню економічного зростання в Україні. Ну, на кону незалежність Національного банку і заяви Якова Смолія про політичний вплив на Національний банк, вони вартують уваги, погодьтеся? Ну, я можу вам сказати, що політичний вплив на керівників Нацбанку був завжди. Завжди. В інших формах, в різний ступінь. Ну, наприклад. Тоді Яків Смолій був таким сміливим, що наважився про це сказати, ще й піти в відставку? Ну, тут, я думаю, що суто тактичні обставини. А можливо, спільна гра команди, до якої він належить, а це і команда Гонтарєвої. Я просто нагадаю, Гонтарєва була людиною, яка повністю була залежна від президента, належала до президента Порошенка. В цьому сенсі про якусь незалежність Нацбанку від президента України тоді не було і речі. Це була спільна політика. До речі, там про стабільність, наприклад, гривні. Я нагадаю, найбільше падіння гривні за останні 6 років було якраз от в 15-му році, більше ніж вдвічі тоді гривня впала, і це зробили свідомо, штучно. Тому от є багато маніпуляцій в цих заявах. До речі, про незалежність. Я от зараз теж чую багато про незалежність судової системи. Слухайте, давайте не плутати незалежність і безкарність, і безвідповідальність. Я був дуже обережний. Зберігати незалежність треба. Це залежатиме, на мій погляд, далі від авторитету нового керівника, нового очільника НБУ. Судячи по кандидатурах фаворитів, ну, називають в першу чергу от останнім часом дві кандидатури фаворитів на цю посаду. Кирила Шевченка, керівник Укргазбанку, і Богдана Данилишина, керівника Ради Національного банку. Це достатньо авторитетні фігури, і я думаю, що вони здатні будуть підтримати незалежність Національного банку. Але от знов таки підкреслю, зараз от питання в тому, щоб знайти баланс інтересів і Національного банку, його незалежності, і інтересів економічного розвитку країни, от щоб Нацбанк дійсно через свою кредитну політику більше цьому сприяв. Як це, до речі, робляться в США, в Європі, в багатьох країнах світу. Добре, лишається трохи часу для того, щоб говорити ще одне важливе питання. Йдеться про окремий мовний закон, так званий. А трошки передісторії для наших слухачів. Представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський наполягає на тому, що парламент має ухвалити окремий закон, який регулюватиме статус російської та інших мов нацменшин в Україні. Про це він сказав учора під час усних слухань у КС із приводу конституційності закону про забезпечення функціонування української як державної. Тепер, пане Володимире, до вас. Вас запитання, чому виникла така ідея, чи здатен окремий закон вирішити усі спірні питання із цього приводу, і чи може він сподобатися одразу усім? У нас жоден закон не подобається відразу всім. Це просто неможливо в принципі, це утопія. Але, по суті, ну, по-перше, я нагадаю, що було звернення до Конституційного суду, і пан Федір Веніславський, він виступав якраз на відкритих засіданнях Конституційного суду з приводу звернення народних депутатів про конституційність
закону про функціонування української як державної, так. І, до речі, він визнав в своєму виступі, що, на його погляд, закон є конституційним. Він підтримує цей закон. Це дуже важливо. Щодо ідеї про окремий закон про мову національних меншин, зокрема і російську мову. Ця ідея, насправді, виникла не зараз. Вперше про неї нам нагадали наші міжнародні партнери з Ради Європи, з Венеційської комісії, коли до них зверталися з приводу того самого закону про функціонування української мови як державної. І тоді вони сказали, що потрібен і закон про забезпечення прав національних меншин, мовних прав національних меншин. Я абсолютно підтримую цю ідею, я і раніше про це казав, і при Порошенка, і зараз, для балансу. І з точки зору логіки нашої європейської інтеграції це абсолютно потрібно. Я нагадаю, п'ятий пункт копенгагенських критеріїв щодо вступу до Європейського Союзу стосується саме прав національних меншин. Ну і у нас, щоб не було маніпулятивного використання мовної теми в цілях різних партійних угрупувань і проросійських, і антиросійських, неважливо. Але вони, на жаль, працюють на інтереси одна одної. Коли одна сторона піднімає мовну тему, умовно там Шарі чи ОПЗЖ, інша сторона цим користується. І навпаки. І тому нам потрібен баланс інтересів, демократичний баланс інтересів. Так що, я думаю, сама розробка і ухвалення цього закону було правильним навіть з точки зору демократичних цінностей. Тобто такий новий закон, у якому йтиметься про інші мови, не українську, він таки і забезпечить отакий баланс. Я поясню, раніше у нас був єдиний закон про мови в Україні. А оскільки ухвалили закон про державний статус, забезпечення функціонування державного статусу української мови, то випала фактична проблема правове регулювання мов національних меншин в Україні. І це неправильно, навіть з точки зору юриспруденції, правової, конституційної логіки. Тому нам цю дірку треба закрити і політично, і юридично. Але ж питання мовне є і питанням політичним. Як, на вашу думку, розвиватиметься ситуація? Як діятиме Конституційний суд? І, на загал, як розвиватиметься ситуація? Ой, ну тут можна багато говорити. Я єдине, на що зверну увагу. Я думаю, що з точки зору конституційності самого статусу української мови, тут Конституційний суд не буде нічого заперечувати. І погодиться із позицією представника президента України, ну і взагалі з тим, як записано в Конституції. А от де може виникнути інтрига? Це поки що моя гіпотеза. Конституційний суд може висловити зауваження щодо самої процедури ухвалення цього закону. В зверненні йдеться про те, що частина депутатів не голосувала особисто. Я чому про це кажу? Тому що, наприклад, попередній закон про всеукраїнський референдум, закон Лавриновича так званий, був скасований, і попередній мовний закон, до речі, був скасований саме під цим приводом, що була порушена конституційна процедура ухвалення закону. Тому от ризик є рішення Конституційного суду, що була порушена сама процедура ухвалення цього закону. І, відповідно, може бути рекомендація ще раз розглянути цей закон, а під цим приводом його можуть і певну міру скоригувати. От такий сценарій я не виключаю, але, на мій погляд, треба бути дуже обережними з мовним питанням. Не буди лиха, поки воно тихо. Це дуже конфліктна тема. Вона не торкається прямих інтересів більшості населення, судячи по опитуваннях. Людей більше соціально-економічні питання турбуються. Але вона може розворушити політичні конфлікти. І цю тему, на жаль, можуть використовувати наші вороги, з якими йде конфлікт на Донбасі. Дякую, пане Володимире, за коментарі сьогодні і завжди. Я ще раз нагадаю нашим слухачам, Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був на прямому зв'язку зі студією. Багато питань встигли говорити. Говорили і про зустріч Зеленської із фракцією «Слуга народу», яка анонсувалася, точніше, ну не стільки офіційно анонсувалося, скільки говорилося про те, що вона таки може відбутися. Говорили про місцеві вибори, говорили про президентські рейтинги, а
також про мовний закон і що робити із мовами національних меншин в Україні. Ну що ж, я вам дуже дякую, що слухаєте «Новий ранок» на радіо НВ. Мене звуть Юля Петрова, і у цій студії я буду обов'язково завтра із 7 по 10 годину, тож обов'язково зустрінемось, обов'язково подискутуємо разом. Мені це надзвичайно приємно. Дякую.